З неба опускаємося на землю і навіть глибше. Попри війну, Україна крок за кроком наближається до енергетичної незалежності. Вітчизняні газовики навіть в умовах воєнного стану бурять сучасні успішні свердловини і шукають все нові нові поклади блакитного палива. Зокрема, і на заході України, де, як вважали раніше, залишилося тільки виснажені родовища. Та нині цю тезу можуть спростувати безпрецедентні геологічні дослідження. Просто зараз на перспективних ділянках проводять 3D-сейсміку, аби остаточно пересвідчитись у потенціалі вітчизняних надр. Як глибоко під землею шукають природний газ – Олексій Савіцький. Просто посеред поля – кілометри кабелю і майже космічна техніка, що сильно вібрує. Так нині виглядає пошук газу глибоко під землею. Потенційно в українських надрах ще чимало газу, до якого бурові ще не дісталися. Йдеться про мільярди і мільярди кубометрів. Проте, щоб з'ясувати, де саме цей газ залягає і чи справді його так багато, у землю посилають сейсмічні хвилі. Коливання йдуть глибоко під землю, відбиваються від підземних шарів. Далі ми їх реєструємо і по результатам обробки отримуємо цифрову модель геологічної будови цього родовища. Такі геологічні дослідження та пошук нових покладів газу на заході України безпрецедентні. Їх розгорнули на площі у понад 1500 квадратних кілометрів. Ми маємо багато газу, який знаходиться у нас фактично під землею. Для того, щоб його видобувати, маємо застосовувати сучасні технології, які активно зараз запроваджуються підприємствами «Нафтогазу». Я впевнений, що це дасть свій результат. Зокрема, західноукраїнські родовища ще донедавна вважали безнадійно виснаженими. Проте сучасні технології можуть відкрити їм друге дихання. Ми знайшли вже газ там, так? Але от 3D нам дасть можливість дорозвідати ці родовища, щоб знайти новий газ. 3D – це як МРТ. Тобто ми отримуємо картину, МРТ-картину на глибини до 10 кілометрів. Можете собі уявити масштаб. Те, що західні регіони України мають значний, але не розкритий потенціал з видобутку газу, доводить досвід наших західних сусідів – Польщі та Румунії. Там збільшили власний видобуток саме після ефективних 3D-досліджень. Повторити цей успіх прагнуть і в Україні. Я надію, що з заходом сучасних технологій і освічених людей буде мати можливість збільшити видобуток з нових родовищ, інтенсифікувати видобуток старих. Ми здатні зростати по видобутку. Попри війну, газовидобувники активно працюють і на сході країни. Днями там запустили нову потужну розвідувальну свердловину. А всього з початку року в «Укргазвидобуванні» пробурили аж 25 свердловин. Завдяки сучасним підходам і технологіям борові верстати потрапляють точно в ціль. З точки зору розвідки, 25-30% є досить непоганий результат. Але зараз ми маємо 75% успіху. Ми бачимо свердловини з дуже багатими дебітами, більш 500 тисяч метрів кубічних на добу. У подальших же планах на основі проведених 3D-досліджень бурити глибокі по 5-7 кілометрів, а також горизонтальні свердловини. Саме вони забезпечуватимуть Україну газом у майбутньому. Та навіть цього року завдяки зусиллям газовидобувників для українців газу також буде вдосталь. І саме вітчизняного видобутку, наголошує глава «Нафтогазу». Я впевнений, що Україна має вже нарешті забезпечувати себе газом українського виробництва і не повертатися до питань імпорту вже ніколи. Олексій Савіцький, Володимир Ролюк. Факти. ICTV. Єдині новини.